Поїхали! Зупинись, Берку. Стій. Отець Зварич? Вечір добрий. Очі добрий. У вас що, похорон був? Так, похорон, та й не один. Хіба мруть в селі? Не питайте. З такого похорону йдемо, якого, певно, й не бачили. Таке говорить. Семеро дітей на раз. Дифтерія? Фізик приїхав віспу щепити і защепив усіх дітей з обсованою кров'янкою. Замість віспи прищепив гангрену. Оцих семеро поховали, а п'ятеро ще мучиться. Слухайте, пане, адже я старий чоловік. Цей хлопчик був мій одинак, 3 рочки мав. Як чічка, пане, як золото хлопчик. Адже я за себе не ручу, я знайду того пана фізика. Я цієї ночі знайду і сокирую. Андрію, Андрію, гріх так говорити. Моліться Богу, щоб відвернув від вас лихі думки. Єгомусь, адже знаєте мене не віднині. Ну скажіть живе мені, чи я забіяка, лиходій, душогуб. Чи я завинив пану фізику? За що він? За що він душу мою скалічив? Слухайте, люди, ви давали про це знати кому? Спокойся. Пане меценасе, що зроблять фізику? Пану Пшепюрському, жонатому з колишньою гувернанткою пана маршалка. Хіба вперше все трапляється, що діти від його щеплення вмирають? Тоді від себе зроблю донесення до суду. І во спасіння їхніх душ. Амінь. Останні дні Євгеній почував у душі глибокий сором, коли вертався думками до недавньої розмови з Регіною, коли пригадав свій безумний намір покинути все те вимріяне, підготоване зусиллям його душі, покинути і занихаєти задля жіночих очей. Біда та й годі. Хіба пан Єгомець не знає, нащо пан Біг біду сотворив? Аби люди билися з нею. Так-то вона так. Але як той казав, бій мішем, хлопі. Моя шабля, а твій кій. Певно, що ти не рівна. Але не в тім рація. А в чим рація? Хіба пан меценас не впевнився, що та шабля вже надто гостра? Нині зранку я був у Буркотині, мав розмову з селянами. Ще пан меценас і справа за пасовисько. Знаєте, що вони мені сказали? Сказали, що адукат не хоче вести їхньої справи. Що адукат радив їм відкупити у пана маршалка весь маєток. І що вони з таким адукатом не хочуть мати діла. А, хай собі як знають. Не вірять мені, то їхня справа. А ви кажете битися з тою бідою. А хто буде битися? Ви? Я? А чому ж ні? Не з нашими силами. До речі, буркотинські селяни знайшли собі іншого адвоката. Пан меценас чув про такого Шнедельського. Це не жаден адвокат, це шуканець. Він має право ніяких справ провадити. То я знаю. Але люди до нього як до Бога моляться. Він би вміє говорити з людьми, повірте. Так може наших хлопців укрутити.
А ви хочете святим словом правди проти тієї шаблі виступати? Нічого, Ігомисте. Ми на ту шаблю свою нагостримо. Мені ваш оптимізм. Вівці мої, вівці, вівці та йотари, хто ж вас буде пасти, як мене не стане? Хто ж вас буде пасти, як мене не стане? Гори мої, гори, гори горбаті, хто ж вам на трембіті буде вигравати? Хто ж вам на трембіті буде вигравати? Йо! Ну, ну, пішли! Під лавою є коц. Най, пан меценас, накинуть собі на коліна. Прийду за нього і пішов. Ну, а він що, відправився? Та де там? Ні, це дуже солідний суддя, я йому вірю. Пан Страхоцький не перший рік.
Ви будете пан Фрік? Тут у ваших паперах. Якщо я не поступиться тими своїми принципами, то я не знаю. Прошу пана адвоката. А. Ну, все добре. Що добре? Та з моєю справою. А що, відмовився жити від оскарження? До кого піти? Що сказати? Ні. А свідків маєте? Яких свідків? Жид мої свідки. Але ж мали мати свої.